Українські школярі можуть вступити до вишів в Польщі без екзаменів за спеціальною програмою. Навіть втрачені документи не є проблемою, але яке воно життя українського студента у Польщі? От наша колега Наталія Білогурова вам про все це і розповість. Адріана закінчує 4-й курс Варшавського університету. До повномасштабного вторгнення навчалася в Київському виші. Власне, і досі там навчається паралельно. Вже закінчую бакалаврат і там, і там. То, по суті, у мене зараз питання магістратури, так? І для себе на даний момент я обрала магістратуру тут, бо, ну, поки що дивитися в завтрашній день, можна сказати, я не можу сказати, що завтра я можу поїхати в Київ і навчатися на магістратурі. До польського вишу Адріана вступила минулого літа. Розповідає, що це було досить просто. Для українських студентів є окрема, можна сказати, реєстрація, тобто сторінка на сайті, там все українською мовою розписано і так далі, плюс допомога. Влітку минулого року здавала екзамен з польської мови і таку співбесіду на знання саме моєї спеціальності. Після повномасштабного вторгнення Росії, після 22-го року, є спеціальні умови для вступу українських студентів. Найчастіше на різні напрямки бакалаврського ступеня не треба здавати екзамени, тому що бали рахуються на основі екзаменів на рівні ЗНО або інші. І українське ЗНО визнається. Часом зараз є проблема, ЗНО хтось не має, і тоді ми організуємо бесіди з такими студентами. Ми навіть називаємо цього екзаменом, щоб нікого там не страшити. Якщо документи втрачені, студента все одно приймуть і дадуть рік на відновлення і можливість донести необхідні папери. Єдина відмінність від навчання з польськими студентами – українці додатково мають мовні курси. Вони мусять на першому році навчання ходити на курси польської мови. Вони організовані університетом, або вони можуть самі якось організувати собі курс. Ці курси, які організує університет, вони безплатні. Саме навчання в польському виші в порівнянні з українськими простіше, кажуть студенти. Можна сказати, програма. Бо, наприклад, в Києві, по-перше, у мене було більше пар на день, більше домашнього завдання, набагато більше. Більше було, в принципі, якось, може, так, залежить від спеціальності, але тяжче було. Можливо, тут менше різних завдань, таких, як би сказала, підготовки якихось безсенсовних рефератів, доповідей, які не відкладаються в пам'яті. Тут більш націлене навчання на практичні знання, працювання різних тем, текстів, які потім відкладаються в пам'яті і будуть корисні для, наприклад, професії. Плюс можна отримати дві стипендії – соціальну і наукову. Статус студента – це право на гуртожиток, з одного боку. Гуртожиток платний – це якась сума десь 100 євро порядку. Але вони можуть рахувати також на соціальну стипендію. А соціальна стипендія – це вже якось навіть 500 євро. Можуть також рахувати на наукову стипендію. Тобто 5% найкращих студентів вони отримають наукові стипендії. Це знов в порядку десь 200 євро навіть і в місяць. Для тих українських студентів, хто не переводиться з українського вишу, але хоче пройти практику в Польщі, теж нині є спеціальні програми. Що дають ці програми? Дають гроші. Це порядка 250 євро в місяць. Можна приїхати на 6 місяців, навіть і тут навчатися. Українські студенти, з якими ми спілкувалися, задоволені умовами навчання і проживання. Але зізнаються, вони мріють повернутися додому. Тут, звісно, гарно, спокійно і, можна сказати, трохи більше якихось можливостей, але душа лежить вдома. Перший мінус – це сум за домом.
це нестача все одно українського середовища. Проте нарікати на польських студентів, польських друзів я не можу, тому що це чудові польські колеги. Але так, ну я згадую з дуже великим теплом у серці свою навчальну групу в Україні. І, ну, кожен тягнеться до свого середовища, звідки він походить. Та як альтернатива постійній небезпеці, дружня Польща – одне з найкращих місць для українських студентів. Наталя Білогурова, Катерина Богданова з Польщі для телеканалу «Київ».